Товаришу президенте України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, командир охотних дій Збройних сил України, генерал-лейтенант Пушкіков. Вибачте. Товаришу президенте України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, командувач політики сил Збройних сил України, генерал-полковник Майдан. Товариші президенти України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, командувач військових сил Збройних сил України, контр-адмірал. Thank you.
Рівняння праворуч руком. Рух!